Родина Небесних, волонтери і за сумісництвом підприємці з центрального ринку вирішили плести маскувальну зимову сітку для військових у зоні АТО. Це лише одна із добрих справ, котру вони вже зробили. Розпочалося це дуже давно, ще з Майдану. Коли почався Майдан, ми також дуже переживали, передавали кошти, збирали, допомагали. А потім, уже, коли почалася ця війна, ми також вирішили якось свою ліпту вносити в це все діло. Якщо ми не воюємо, ми повинні тут допомагати нашим воїнам, чи можемо. Ідея плести сітку належить доньці Світлани Аліні. Вона розповсюдила ідеї у соціальних мережах. Небайдужі люди принесли білу тканину, сусіди та знайомі приєдналися до плетіння. А сітку розміром 7 на 12 метрів, котра вартує близько 500 гривень, одна з підприємців надала безкоштовно. Ми допомагаємо не тільки плетінням сітки, ми допомагаємо, купляємо бушлати, закуповуємо бушлати, робимо охорон, трем з кагором, робили таке лікарняне средство. Потім імбирь, корінь імбиря, ми також робили це все, передавали хлопцям зону АТО. А тепер ми вирішили зайнятися сіткою, тому що зараз йде зима і потрібна біла маскировочна сітка. От. І ми з дівчатами вирішили зайнятися цим ділом. В кого є вільна хвилина, кожен робить своє діло. Хто рве лоскутки, хто плете. Заготавлюємо це все. Дуже довго, звісно, рвати лоскутки. Це така кропотлива робота, праця. От. Але ж ми справляємося. Коли сітка буде сплетена, її передадуть у батальйон, де несуть службу військові з Олександрії та Кіровограду. Доставляємо по-різному. Доставляємо і новою почтою, доставляємо і Стадніченка Володимир Васильович займається цим ділом. Хлопці приїжджають сюди. Ось приїжджали з батальйону Донбас, приїжджали хлопці сюди, коли Гордія Кіктенка хоронили, то ми їм передавали, також збирали теплий одяг, продукти, хто чим мог. Ну, ми займаємося це кожну неділю, кожного дня, кожної хвилини. Якщо у вас є біла тканина і ви можете віддати її на маскувальну сітку для військових, чи хочете допомогти плести сітку, телефонуйте Світлані за номером 066 123 11 74.